Всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличке, технічне, але дуже цікаве відео. Нещодавно я казав, що в нас буде корисна тюнячка доробка для нашого пасатику. І ось на кінець час її настав. Супорта нові та нові гальмівні диски. Раніше я казав, що в нашого пасата гальма такі. Мені трошки не подобаються, бо з великих швидкостей, якщо ви декілька разів гальмуєте, вони нагріваються і втрачають свої властивості. Плюс машина сама велика, і якось коли ти гальмуєш, прямо не пригальмовуєш, а дійсно тобі треба відгальмуватися, відчуття всередині не дуже. Тому сьогодні в нас буде апгрейд по тому, яка конфігурація в принципі на NMS-ках стоїть. Я шукав інформацію в інтернеті, і абсолютно на всіх версіях Passat NMS стоять 312 по діаметру гальмівні диски попереду та 272 ззаду. Невеличкі гальма, і саме що цікаве, навіть на 3.6 двигуні такі ж самі гальма. Бо я шукав інформацію, можливо, з 3.6 поставити гальмівну систему. Але ні, вона абсолютно така ж сама. І її, очевидно, що для 3.6 тим більше не вистачає. Так, як ми маємо справу з вагом, то в нас є штатні рішення від інших більш потужних версій. Сьогодні ми будемо міняти передні гальма, будемо встановлювати 340-й диск, відповідно, більшу таку гальмівну машинку. Ось дивіться, яке воно велетенське. Хто собі планує якесь таке покращення, існують ще більші диски, які легко штатно встановлюються. Це 345 диски. Вони йшли в свій час на Golf R. 340 диски, вони не набагато менші. Їхні характеристики по гальмуванню будуть не гірші. І при цьому вони більш доступні. Тому що знайти з Golf R гальма, чи знайти просто з більш потужних версій Passatів, Тігуанів, Гольфів, Шкод. Це якраз те, про що я кажу. 340-ві гальма передні, вони встановлювались на безліч автомобілів. Я не буду зараз всі прям перераховувати, але щоб ви так розуміли, це і Шкоди різні, РСки, Суперби, і Пасати більш потужні. Наприклад, європейські версії на потужніших там йшли такі гальма, Тігуани. Тобто, де пошукати такі гальма, в принципі, можна знайти. Конкретно у мене це гальма з розбірки. І гальмівні диски теж з розбірки. Краще було б їх взяти нові, але ми взяли в хорошому стані. Поїдемо, покатаємось, подивимось. Якщо бити не будуть, то й все класно. Назад в нас залишаються 272 гальма. Хотів теж їх трошки апгрейднути, поставити більші. Зазвичай хлопці ставлять туди вже вентильовані 310 гальма, коли прокачують подібні автівки. Але поки що спробуємо так. Більш бюджетний варіант, і потім, якщо буде не вистачати, зможемо ззаду також замінити, поставити більш продуктивні гальма. Що нам знадобиться? Це гальма, диски, гальмівна рідина, всякі балончики, пшикалки, колодки. Ми почнемо працювати. До нашого комплекту для ідеалу нам не вистачає ще збільшених щитків, які от ззаду стоять, захищають від грязюки, від всяких бризків. Але так як в інтернеті хлопці допрацьовують і писали свої відгуки, то щитки можна залишити штатні, вони ніби ще підходять на ці гальма. Подивимось, якраз сьогодні буде невеличка інтрига, чи встане воно прям ідеально болтон, чи все-таки нам потім доведеться ще якісь невеличкі такі щиточки, може ще щось докупляти. Зняли ми наше колесо. Для порівняння просто вам покажу різницю цього диску і цього диску візуально. Ось, дивіться, наскільки будуть гальма більші. Чим це краще? Навіщо, в принципі, цей весь апгрейд? Хтось справедливо може зауважити, що і таких гальм вистачить, щоб затиснути колеса до повного блокування. Але є одне але. По-перше, теплоємність таких гальм, вона значно нижча. Реально, якщо ти їдеш по трасі на швидкості 140, наприклад, десь хтось вилітає, тобі треба відгальмуватись, ти натискаєш один раз і все. Наступний раз краще ніхто хай не виїжджає, бо наступного разу гальмувати вже буде поганенько. По-друге, так як на більшому диску, трохи далі зміщено сам механізм гальмівний супорт, відповідно, важіль, який до центру осі йде, центр осі нам треба загальмувати, він більший. І зусиль треба менше надати, щоб спинити дане колесо. Чим далі буде супорт, тим буде менш йому необхідно напружуватися, щоб загальмувати центр, саму вісь. Відповідно, ці гальма будуть теплоємніші, краще будуть гальмувати, тому що в них більша відстань самого гальмівного механізму. І саме головне, вони новіші. Тому що ці вже в мене, я їх ставив нові, вони вже проходили певну кількість десятків тисяч кілометрів. Тут вже є певна уже така койомочка, яка мішає, навіть створює інколи гул.
І замінювати просто колодки на цих гальмах не зовсім доречно. Просто міняти нові диски, ставити і нові гальмівні колодки. Ну, можна ж трошки апгрейд уже зробити. Відповідно, давайте рухатись далі. Наскільки більше буде гальмівний супорт. Дивіться, як це виглядає. Ось цей і ось цей. Він значно більший. Він однопоршньовий. Тобто можна було, в принципі, поставити багатопоршневі гальма. Багато хто ставить з Porsche, але там трошки треба колхозити, трошки підрізати, там болгаркою підточувати. А це оригінальний ЕОМний варіант того, що ставилось на ці автівки. Ну, болтон. Тобто зараз хоп-хоп і поставимо. Єдиний мінус такої системи, що на диски менші, ніж 17 діаметру, просто вони не підходять. Тобто диск не налізе у вас на весь цей механізм. Так як дані автівочки в самих бідних комплектаціях йшли з 16 дисками, то просто для тих, хто вирішив собі такий апгрейд зробити з 16 дисками, пам'ятаєте про це і краще тоді таке не робіть. Ну або одразу запасайтеся 17 дисками. У нас було відео детальне про заміну гальмівних колодок, тому детально показувати, що відкручувати тут немає сенсу. Але глобально ззаду два болтики на 21, супорт у вас в руках. Відкручуємо далі гальмівний шланг, замінюємо супорт. Після цього сам диск знімається просто, один торкс, який його притримує, і все, диск у вас в руках. Все. Зняли диск, ось вже, в принципі, все розібрано. Підвісили старий супорт з колодками. Якщо я не помиляюсь, 1060 чи 70 вони проїхали. В принципі, вони вже в поганому стані. Видно, всередині вони повністю ржаві. Є великий бортик тут. Ось тут теж був великий бортик, але я коли його збивав, то він просто збився. Також бачимо на колодках, їх ще, в принципі, залишилось трошки, але ось тут, отим бортиком на диску, вже виїло таку канавку. Відповідно, коли гальмував, інколи створювався такий шум. Ну, він наче такий не сильний, але трохи неприємний. Відповідно, ось це ми викидаємо. Ось порівняння старий новий диск. Хоп. І ставимо отаку штуку. Він уже набагато товстіший, масивніший, саме головне новіший. Оцю частину обов'язково гарно вичистіть щіткою. Не просто так трошки потерти, а прям класно, щоб вона була ідеально чиста. Чому? У мене колись був випадок, коли на Q5 Audi при гальмуванні, при кермуванні якийсь такий незрозумілий стук був. Передивились всю підвіску, знімали декілька разів колеса, знімали, одягали, все перевіряли. Не уходить. Думали, що це граната. Я вже збирався купувати нові гранати, хоча вони, візуально все класно, вони не потікші і по пробігу не мало бути проблем. Як виявилось, потім просто випадково виявилось, що ще при одному знятті коліс, коли ми робили знову ж таку перевірку, намагалися знайти причину, виявилось, на ступицю десь не сів колісний диск. Із-за якоїсь малесенької мікро якоїсь смітиночки, яку не видно було. І знову ж повторюсь, колеса знімали безліч раз. Чому? До чого це я все? Перед тим, як ставити гальмівні диски, гарно обов'язково прочистіть оцю частину, щоб він став абсолютно ідеально рівно до вашої ступиці. З приводу цих щиточків. Значить, дивіться, в них є отакий вигин, але він в іншу сторону. Ми, якщо одягнемо гальмівний диск, все стає без зауважень. Єдине, що сам краєчок диску, він буде не захищений цим щитком. В ідеалі щиток поставити більший, замінити, але так як в нас його немає більшого, то ми залишаємо цей. Тобто варіант у нас буде більш бюджетний, взагалі його знімати ми не будемо, він ідеально стає, підходить, просто трошечки зовнішній кантик диска, ось трошечки буде в нас не захищений. Гальмівні колодки я взяв Power Stop. По відгукам вони наче непогані. Я взяв саму модну серію, яка там була для даних гальмівних супортів. Значить, ось їх код. NXE 1633. Це йде кераміка з карбоном. Не знаю, чесно, як там карбон поєднується, кераміка, але саме, що хотілося, щоб в них було ефективне гальмування, щоб вони не з'їдали гальмівний диск і при цьому, щоб вони не сильно пилили. Тому що, якщо у вас керамічні колодки, це не карбонокераміка, як на модних тачках, ні, це просто в фрикційній оцій накладочці там якийсь керамічний склад, і відповідно не буде сильно пил на диски потрапляти. Ось, дивіться, бачите, все в чорному нальоті. Причому, що я регулярно на мийці це вимиваю, прямо зсередини, але цей наліт є.
І прикольніше, якщо він просто там не нападає. Ось у нас вже встановлено диск, супорт, підключені гальмівні шланги. Ми ще не прокачували гальма, але ми їх зараз прокачаємо. В принципі, по цій стороні все. Після встановлення гальм ми проїхали вже близько 150 кілометрів. Вони вже притерлися. Я спробував навіть по трасі проїхатись і активно відгальмуватись. На спеціально відведеній закритій ділянці дороги я спеціально розігнався десь до 170 кілометрів і скинув кілометрів до 80. В принципі, мені дуже сподобалося, як вони гальмують. Якщо чесно, я очікував, якийсь буде ефект плацебо. Точно теплоємність буде більше, тобто якщо багато разів інтенсивно гальмувати, але такої в мене ще ситуації не було. А все інше, я думав, ефект плацебо. Але скажу, ні, дійсно гальма стали більш впевненіші, напевно. Тобто я гальмую, я відчуваю, що в мене є запас по педалю, автомобіль не напружується і, саме головне, автомобіль не клює носом. Тому що в нас, нагадаю, конфігурація 340 гальма попереду і 272 гальма позаду. Ззаду набагато менші гальма, вони залишились стокові. Відповідно, я очікував, що буде якийсь ніби качок, коли ми будемо гальмувати, але ні. До речі, така ж сама конфігурація, вона стоїть саме перед-зад по розміру гальмівних дисків і супортів, вона стоїть на Octavia RS A7. Тобто, в принципі, вже ніби такий ближче до спорту автомобільчик. І саме головне, я ледь не забувся. Подивіться, який вигляд. Просто ззаді в нас залишилось, дивіться. Олівець в стакані. А тепер подивіться сюди. Це вже більш виглядає якось, не скажу, що суперспортивно, там без перфорацій і тому подібного, але це все-таки вже якогось вигляду додає. А це, як на мене, немаловажно, тому що, знаєте, коли дивишся, типу спортивна тачка, а дивишся в неї отакусінькі гальма, і ти розумієш, напевно, не сильно вона спортивна. Де взяти такі гальма, де їх пошукати? Я вам казав, на яких автівках вони можуть ставитись. Ви можете, в принципі, в OLX десь там пошукати. Вам треба просто 340-й наперед диск і, відповідно, супорт. Все інше, воно стає без питань. Колодки – це зрозуміло питання. Особисто мені порадив це мій товариш. Він займається запчастинами і він мені продав вже готовий кіт-комплект. До речі, може комусь, якщо захочеться саме такий кіт-комплект, щоб самому не шукати, то я залишу посилання або в описі, або в закріпленому коментарі на свого товариша, який мені продав. Він займається запчастинами. Якщо кому цікаво, пишіть, і ми з ним домовились, що він, якщо напишете, що від мене, то він вам ще й зробить знижку. Ось так. Якийсь такий результат. Я надіюсь, вам було цікаво. Дороблюйте свої машини, катайтеся, ставте лайки, дзвіночки і всім пока.